В живописному місті Краснолиманщини поблизу озера розташований комплекс для сімейного відпочинку «Сказка озера». Організувати корпоративну вечірку або справити весілля вас запрошує ресторан «Сказка», який знаходиться на території комплексу. До послуг відвідувачів – величезна будівля ресторану на 300 осіб, де ви зможете не лише пообідати або повечеряти з друзями, а й провести будь-який святковий захід. Вам запропонують повний перелік послуг, допоможуть розробити святкове меню, в якому будуть не лише звичні блюда, а й дуже оригінальні. В ресторані «Сказка» працюють лише досвідчені кухарі, які знають толк в кулінарній справі. Ваші гості будуть здивовані величезним вибором на святковому столі і смаком запропонованих блюд. Не поступаються смаку страв і вишукане сервірування. В ресторані створена атмосфера справжньої казки. Професіонали допоможуть не лише в розробці святкового меню, а й у виборі ведучого та шоу-програми. Вам потрібно буде лише обрати день і час вашого свята. Все інше зроблять за вас. Запропонують вам не лише оригінальний сценарій розважальної програми, а й виступ професійних музикантів. Вам і вашим гостям сумувати не доведеться. Свято, проведене в ресторані «Сказка», запам'ятається надовго. Окрім основного залу, в ресторані є окремі VIP-зали для 20 людей, оригінально оздоблені і комфортні для відпочинку. Після веселого святкування зможете попаритися в лазні на дровах, пограти в більярд чи настільний теніс, поплавати в басейні і відпочити в спа-басейні. Приміщення лазні повністю ізольоване. Є тут кімната для відпочинку, душ, туалет та навіть душ-водопад з двома дерев'яними катками. Відсвяткувавши в ресторані і попарившись в лазні, ви зможете залишитись на ночівлю. «Сказка озера» пропонує номери люкс, розраховані на різну кількість людей. Діє окрема акція для молодят. Святкуєте весілля в ресторані «Сказка», номер для молодят – в подарунок. «Сказка озера» пропонує провести новорічні свята у мальовничому куточку Красного лиману, аби святкування запам'яталося надовго, тож поспішайте замовити місця для себе та своїх друзів. Ресторан «Сказка» організує також корпоратив, весілля, бенкет. Телефони для замовлення свята 095 935 23 46, 050 328 44 72 та 050 704 99 11.